Ми це зробили не тому, що це був пан Клюєв, а тому, що це був корупційний тариф. А це була сонячна генерація, яка була збудована знов-таки за державний кошт, і тому це було надзвичайно важливе наше рішення. Однак з 1 січня наступного року, тобто зовсім скоро, цей тариф знову буде підвищений до того рівня. А позаяк він що враховується в євро, то порівнюючи з часами Януковича, гривнєвим еквівалентом, він зросте просто в шалені рази. І ви розумієте, якщо ми зараз не розглянемо законопроект і не приймемо рішення, яке знову-таки поверне назад це обмеження по тарифу, то це буде великий удар по іміджу Верховної Ради. Це буде означати, що корупційні тарифи часів Януковича повертаються. І знов-таки, це навантаження на кишені споживачів електроенергії, це підвищення тарифів, це 2 мільярди гривень додаткових для енергоринку. Тому дуже прошу включити в порядок денний законопроект 5129, розглянути його і прийняти рішення на наступному тижні. До речі, зауважу, що цей законопроект одноголосно підтриманий профільним комітетом, також фракцію «Народний фронт».